Я воїн і складова військового колективу. Я воїн і складова військового колективу. Я служу народові України і живу за законами її Збройних сил. Я служу народові України і живу за законами її Збройних сил. Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання. Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання.